Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з фантастичною новинкою – книгою «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. В українській літературі не так багато якісних творів у жанрі наукової фантастики. Але цього року до списку якісних точно додався ще один – «Танець недоумка». Ця книга розповідає про космічного біолога Гіля, який прийняв участь у багатьох військових операціях. Але зараз він переживає не найкращі часи. В нього обмаль грошей, немає роботи, сім'я на межі розлучення, а також високий ризик проявлення смертельної генетичної хвороби. Та неочікувано з'являється пропозиція роботи, яка могла б вирішити водночас усі проблеми Гіля. Наукова експедиція на далеку планету. Йому пропонують хороші гроші, медичну страховку та мінімальні ризики. Та чи виявиться його рішення летіти правильним? Чи такі вже мінімальні ризики на далекій та химерній планеті Іщель? Цей роман вже отримав багато схвальних відгуків від відомих людей, серед яких Майкл Щур, Олександр Положинський, Дорж Бату та Михайло Бриних. Всі вони відзначають «Танець недоумка» за його закручений та непередбачуваний сюжет. А Майкл Щур за пригоди та бойовик у книзі порівнює «Танець недоумка» одночасно з Індіаною Джонсом, Матрицею та фільмами Гая Річі. Тож, якщо ви знайомі хоча б з одним з цих творів сучасної культури, тоді ви точно знаєте, з цією книгою нудно не буде. І якщо ви захочете почитати кілька сторінок перед сном, ви можете зовсім неочікувано отямитися під ранок з книгою в руках і з нестерпним бажанням прочитати ще один розділ. Саме тому, якщо ви полюбляєте наукову фантастику та бажаєте почитати українську новинку у цьому жанрі, рекомендую до прочитання вам «Танець недоумка». З вами був Андрій Почапський. Бажаю вам завжди прагнути до зірок та трішечки вище. До нових зустрічей!